речі знизити тарифи на електроенергію, газ для населення та підприємств України. Тут маємо штучно створену монополію. Я знайшов невеличку кількість підприємств, які обслуговують місто, ліфти міста Дніпра. Проте, коли я звертаюся до інших організацій, не Дніпроліфти, пропоную, щоб вони взялися за обслуговування нашого будинку, адже, можливо, вони запропонують краще для нас тарифи. Мені відповідають, що ми соборний район, так само, як і 5 інших районів міста, вони не обслуговують. Що це, як не штучно створена монополія? Така сама конкуренція повинна бути на кожному маршруті маршрутних таксі. Тому що я кажу, що я, коли виходжу ловити маршрутку, повинен знати, що от ідуть з білою вивіскою маршрутки, бо там на гривню буде на 2 дешевше. А от іде з блакитною вивіскою, там буде дорожче, але там буде комфортніше, ніж м'якші місця. А це от від громади села Спайфтово. Проти здорожання газу та електроенергії. Колеги, продовження тарифного геноциду вимагаємо, перше, підтримати нашу вимогу до президента України Зеленського, голови Верховної Ради України Разумкова, прем'єр-міністра України Шмигаля про необхідність повернення державі обленерго та облгазів України.